І цю тему ми продовжимо із гостем студії, депутатом Верховної Ради Олегом Березюком. Пане Олеже, вітаю вас у студії. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, ви також були із цим десантом, там, так би мовити, у Бориславі. Що побачили там? Яку бездіяльність, про яку бездіяльність взагалі йдеться мова, якщо говорити про Укрнафту? Це парадокс, так? Місто знаходиться на родовищі чорного золота, газу, якого тепер так бракує, який такий дорогий, а щодня в повітря випускається від 30 тисяч кубометрів газу за офіційною статистикою Укрнафти, а незалежні експерти кажуть, що це і до 100 тисяч кубометрів газу щодня вилітає в повітря. Це не тільки гроші і теплоенергія, це ще забруднення навколишнього середовища, адже газ не пахне. А крім того, Укрнафта, не вкладаючи нічого в інфраструктуру, хоче ще забрати податки, які там повинні бути сплачені через те, що люди працюють. Звичайно, добре, що люди працюють, але людям треба ще й умови проживання. І до мене звернулися люди. Ми минулого тижня мали велику нараду в Нафтогазі і в Укрнафті. Побачив арогантну позицію Укрнафти. Це наш питання, бізнес. До речі, ще піднімали у травні. Чи що змінилося з того часу? Це питання піднімають протягом багатьох років. Але воно заговорюється і нічого не робиться. А Борислав розвалюється. Відійдеш від центральної дороги, яку нарешті зробили за останні 2 роки, 5 метрів в будь-який бік. Жодної дороги, навіть натяку немає. Все знищено цими великоваговими автобусами. Грошей на освіту не вистачає, грошей на медицину не вистачає. Слухайте, а хтось один або два заробляють надприбутки на газі і на нафті. Чому тоді немає контролю на тому, що от вони забирають, а натомість нічого не дають? Тому що, я думаю, це така картельна змова центральної влади, ДФСу і олігархічного бізнесу. Адже це державна команда, державна компанія, яка має 50+1. Держава має власність. Все решту володіє олігарх. І для того, щоб мати просто необлікований прибуток без обмежень, створений картель, де влада не контролює виконання зобов'язань. Більше цього, руйнує саме місто і ставить його на межу виживання. А потім скаже, вибачте, будь ласка, ми тут відпрацювали, підемо далі. Сьогодні треба активізація громади. Без громади і активної позиції неможливо вести переговори з Укрнафтою, яка має заробляти там гроші, не має жодних проблем, має давати людям робочі місця, адже це нафта, газ. Вибачте, будь ласка, це навіть не пісок. Це нафта і газ, це чорне золото, за яке в світі платять великі гроші, але як щось пороблено і задавнено. Громада хоче залишити Укрнафту в себе, так? Ну, але слухайте, що їм потрібно? Це безсенсовно не хотіти, адже це компанія державна в частині, яка повинна працювати і видобувати нафту. Ніхто не має до цього жодних претензій, але це не треба робити в вульгарний спосіб. Податки мають сплачуватися там, де вони заробляються, тобто в місті Бориславі, і вони мають бути великими. Екологічний збір за шкоду навколишньому середовищу має сплачуватися там, де ця шкода наноситься, а він не сплачується, нуль сплачується, ані не сплачується в міський бюджет, ані в обласний, ані в державний. І це означає, що є зловживання, злоякісне використання природних ресурсів на користь однієї або двох людей. При цьому страждають тисячі і страждає беззастережно навколишнє середовище. Пане Олеже, чи яка зараз позиція Укрнафти, що вони говорять у відповідь, і чи є якісь аргументи їх таки залишити? Укрнафта має дуже слабі формальні позиції. Ми звернулися до ДФС за індивідуальною податковою консультацією, яка має бути позитивною для того, щоб залишити податки на місці. Якщо буде потрібно, буде невеличкі зміни в податковий кодекс, які будуть уточнювати ситуацію. Сьогоднішній податковий кодекс дозволяє Укрнафті сплачувати податки там, де вона працює. Це все мишича вовтузня заради концентрації грошей і, можливо, навіть форма знищення підприємства вульгарними капіталістами. Тому людям треба об'єднатися і вступити в якісні перемовини з тим, хто використовує ресурси заради збагачення, щоб поділився з громадою. Це абсолютно нормальна ситуація, яка має бути в демократичній державі в 21 столітті. Дякую, пане Олеже. Нагадаю про те, що може статися із Бориславом у випадку, якщо Укрнафта таки перенесе свій підрозділ в долину, нам розповів депутат Верховної Ради Олег Березюк.